Nastavnictvom našej Maci Duchovnej. Ja прошу апостольського нунція, щоб він, який узначалює гэту святую імшу, ад ім'я Святого Отця, так само умацавав нас своїм словом і учинив потім апостольського благословення Верховного Понтифіка. Ваша Ексцеленція, Глівока, Паважаний митрополит Тадеуш Кандрушевич, шановні брати біскупи, святарі і сестри законния, поважання представники светской влади, дорогие пилгрими и гости, прибывшиеся у эти прихожи национальный сакраментай Маці Божай Буцлавской. Величая душа моя Пана. Этими словами Мари прагну выказать мою радость быть сярод вас и разом означать урочистость Божай Маці,